Подавати інвестиційні проекти у фонд регіонального розвитку закликали керівників районів на засіданні колегії обласної державної адміністрації. Керівництво ОДА вважає це пріоритетним напрямком роботи, адже у 2016-му вдалося залучити в область 300 мільйонів гривень. У 2015-му за останні 5 років в Тернопільщину було вкладено найбільший об'єм коштів з фонду регіонального розвитку держави, який становив 98 мільйонів 610 тисяч гривень. Ці кошти було рівномірно розподілені між всіма районами області, окрім Підгаєцького, керівництво якого не подало жодного інвестиційного проекту. Це кошти, які були рівномірно, майже рівномірно, я рахую так, розповсюджені, розподілені по всій області. Це 39 об'єктів. Це об'єкти соціального, культурного, освітнього, житлово-комунального характеру. Нам приємно, що ми запустили Довгобут Соколівську школу. Нам приємно, що ми побудували очисні споруди в місті Збаражі. Зараз вона ведеться наладка і тільки потепліє, на вулиці тепло стане. Ми його запустимо в експлуатацію. Це такий потужний, гарний. Нам приємно, що ми в Бережанах очисні споруди зробили. Я взагалі сторонник використання коштів якраз на саме на такі екологічно спрямованих. Це очисні споруди, це водогони, це інфраструктура дороги. Керівникам районів наголосили на потребі подати інвестиційні проекти у 2016 році, зважаючи на фінансування новостворених територіальних громад. Цьогоріч у новому році залучити із державного бюджету не менше 300 мільйонів гривень. Та у тому числі ресурси міжнародної технічної допомоги для реалізації проєктів регіонального розвитку і спрямувати на пріоритетні напрямки, які визначені нашою стратегією розвитку.